Продовжуємо випуск. В Інгульському районі горіли виробничі приміщення. Пожежа спалахнула 24 липня по обіді на вулиці 12 повз Довжня. Рятувальникам вдалося приборкати стихію за 10 хвилин. Вогонь розповсюдився на 40 квадратних метрів даху. Втім, завдяки злагодженим діям підрозділів служби з питань надзвичайних ситуацій, майно, що знаходилося всередині приміщень, не постраждало. На гасіння пожежі було подано 4 стволи СПРК, також додатково застосовувалося аварійно-рятувальне обладнання. Всього на місці пожежі працювало 5 одиниць техніки та 21 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється.